Вони ледь не загинули під обстрілом, а оселя, де мешкає багатодітна родина Богданових, ушкоджена снарядами. На повне відновлення житла грошей не вистачає. Світлана самотужки виховує трьох синів, які жодного разу не полишали прифронтової зони. Про дитинство на лінії розмежування дивіться далі. Вони можуть спокійно збирати улюблений конструктор, але готові будь-якої миті бігти в укриття. Мама нам говорить, під стіну ложиться, для того, щоб у нас осколки не попали. Така обережність врятувала хлопців, коли міна розірвалася поряд з будинком. Повредила дуже дом, і сусіді теж. Розбите вікно, в заборі була дірка велика. Сім'я Богданових багатодітна. Світлана сама виховує трьох синів. Дітки підверглись психологічному насиллю. Потому что вот у нас танки, вот они, снаряды, вот они, у нас гради летали вот над домом. Живуть на околиці Торецька, що неподалік Горлівки. Відновлювати житло нема за що, тому вибити вікно просто заклали цеглою. Платити за газ нічим. Лишилась субсидії і лишилась госвиплат. От як ми будемо жити ту зиму, я не знаю. Діти знають, як мамі важко. Старший Богдан вміє куховарити і доглядає за молодшими. Я допомагала засипати молодшим братям, коли вони ще були маленькі, і допомагала мамі за ними ухажувати. Середній син Ярослав хоче охороняти маму та братів. Займається вільною боротьбою і здобуває медалі. Для того, щоб я був сильним і щоб захистити маму і братів. Шестирічний Святослав показує відмінні результати в школі. Він вчиться у старших, він вже вчить таблицю множення. Легко дається. На їжу грошей бракує, тому цього року завели курей та індиків. Уже п'ятий рік сім'я Богданових отримує гуманітарну допомогу. Фонд Ріната Ахметова допомагає мирним жителям уздовж усієї лінії розмежування. За час роботи наймасштабнішої програми гуманітарного штабу видано понад 12 мільйонів наборів виживання. Ріната Ахметова дуже допомагає, дуже важлива. В моїй житті це неоцінима допомога. Бутерброди з паштетом – улюблена страва для Богдана та Ярослава. Підкріпившись, хлопчики розпочинають тренування. У колекції Ярослава два срібла та одна бронза. А коли здобуде золото, присвятить перемогу своїй родині. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв. Деталі.